розсилають. Але розсилають і експорти, шкоди ставлені. Поряджуємо. Така, дійомна, місця звання народного автомобіля. Кросовер став лідером до 6 місяців поспіль, починаючи з листопада минулого року. Варто також згадати, що експорти швабля вже авто за результатом продажу у 2016 році. До речі, для спорту штабу. А ну, присядь. Учасники під номерами 23-6 готуються до фіналу. Заїзд 28.